Привіт, друзі! Щиро вас вітаю на моєму каналі і сьогодні запрошую вас зв'язати зі мною ось такий сітчатий візеруночок. Подивіться, яка ніжність. Погляньте, яка краса. Дуже хороший варіант для літніх речей, маєчок, топів, пляжних суконь. Подивіться, яка краса. Ось так виглядає виворітна сторона візеруночка. В'язати його зовсім не складно, і зараз я вам детально розкажу, що треба зробити, щоб у вас вийшов такий самий гарненький візеруночок. Рапорт у висоту складає лише 4 рядки, а якщо звертати увагу на те, що парні рядки в'яжуться повністю виворітними петлями, то взагалі достатньо запам'ятати рапорт із 2 рядків. Необхідно набирати петлі. Кількість повинна бути кратна 6. Також, якщо це буде поворотне в'язання, рекомендую додавати для симетрії 5 петель і 2 кромочні. Зараз ми з вами зв'яжемо все детально. Для в'язання візерунка буду використовувати пряжу Alize Bella, колір номер 32. Гляньте, який ніжний рожевий колір. Мені дуже подобається. Отже, я набрала на спиці 43 петлі. Кількість петель необхідно набирати кратно 6. Я хочу пров'язати 6 рапортів. 6 на 6 – це 36. Плюс 5 петель для симетрії і плюс 2 кромочні. Тому в мене і вийшло 43 петлі. Отже, в'яжемо перший рядок. Тут особливість в тому, що петлі симетрії будуть розподілятися. Одну ми будемо пров'язувати на початку і 4 в кінці нашого рядка. Але, в принципі, це не важко запам'ятати, не заплутайтесь. Все детально розкажу, покажу. Отже, почнемо в'язати перший рядок згідно схеми нашого візерунка. Першу петлю кромочну знімаємо не пров'язуючи. Далі на схемі видно, що перед синьою смужкою йде лицьова петля. Це і є перша петля симетрії. От ми її пров'язали лицьовою петлею. Далі в нас йде рапорт візерунка. 6 петель, 3 лицьових петлі, 1, 2, 3. Накид. Далі йде 3 петлі разом і права петелька повинна бути зверху. Для цього праву петельку ми перезнімаємо. 2 наступні петельки пров'язуємо лицьовою, але за передню дужку. В першому рядку це не так буде помітно, але в подальшому в'язанні побачите, в чому різниця такого в'язання. І тепер першу петельку ми просто перезнімаємо через оці пров'язані. Ось таким чином ми пров'язали 3 петлі разом лицьовою. Далі у візерунку побачите, в чому краса такого вив'язування. Отже, далі накид. Ось це 6 петель, весь рапорт нашого візерунка. Пров'яжемо далі ще рапорт. 3 лицьових, 1, 2, 3. Далі накид. Далі 3 наступні петлі необхідно пров'язати разом, так, щоб права петелька була зверху. Ось так пров'язали 2 і перезняту петлю просто перекинули. Ось так пров'язали 3. І накид. Ось це ми пров'язали другий рапорт візерунка. Далі я планую 6 рапортів, отже, я зараз пров'яжу ще 4 рапорти і покажу, як будемо завершувати цей рядок. Друзі, я пров'язала 6 рапортів візерунка, в мене на лівій спиці залишилось 5 петель. Це остання петля кромочна і 4 петлі – це петлі симетрії. Отже, всі 4 ми пров'язуємо в цьому рядку просто лицьовими. 1, 2, 3 і 4. Останню петлю кромочну пров'язуємо виворітною петлею. Отже, перший рядок ми пров'язали. Другий ряд та всі наступні парні рядки будемо завжди повністю в'язати виворітними петлями. Першу петлю будемо знімати не пров'язуючи, а всі наступні в'яжемо виворітними. Накиди також будемо пров'язувати виворітними петлями. Отже, в'яжемо другий рядочок самостійно до кінця і зустрічаємося з вами у третьому рядку.
Друзі, ми пров'язали перший рядок. Ось дивіться, вже є початок нашої сіточки. І вже дуже видно, бачите, ось це ці 3 петлі, які були лицьовими. Тепер в третьому рядку ми будемо їх пров'язувати разом. А ті 3 були, які пров'язані разом з накидами будемо в'язати лицьовими. Тобто ці ажурні дірочки будуть розташовуватися у шахівному порядку. Зараз вам все детально покажу. Отже, в'яжемо 3-й рядок. Першу петлю кромочну знімаємо не пров'язуючи. Далі, згідно нашої схеми, в нас буде йти перша петля лицьова. Це петля симетрії, до рапорту вона не входить. А ось далі починається рапорт візерунка. У нас йде накид, далі 3 петлі необхідно пров'язати разом, але так, щоб ось ця петля була зверху. Спочатку ми її знімаємо. Далі ці 2 петлі нам треба пров'язати разом за передню дужку, але щоб вони гарно вляглися в візерунок, спочатку нам треба їх перевернути, а потім ми їх пров'язуємо за передню дужку, підхоплюємо і пров'язуємо разом лицьовою. І зняту петлю перекидаємо через пров'язану. Ось так ми пров'язали 3 петлі разом лицьовою. Далі знову накид. В'яжемо 3 лицьових петлі. 1, 2, 3. Ось це, друзі, весь рапорт нашого візерунку. Далі нам лише необхідно повторювати його до кінця. Отже, в'яжемо ще один рапорт. Накид. Далі ось ці 3 петлі необхідно пров'язати разом. Першу зняли, наступні 2 перевернули до себе, потім підхоплюємо їх обидві за передню дужку і пров'язуємо разом лицьовою. І потім перекидаємо через них зняту петлю. Ось 3 петлі пров'язали разом. Накид. І це ми далі в'яжемо 3 лицьових петлі. 1, 2 і 3. Ось це вже другий рапорт візерунка. Давайте пров'яжу ще один. Отже, накид. Ось ці 3 петлі необхідно пров'язати разом. Першу зняли, 2 наступні перевернули. В першому рядку ми цього не робили, бо це не мало значення при наборному краї, а далі у візерунку треба пров'язувати їх саме так. І тоді видно, що центральна петля розташовується позаду, потім її накриває ліва петля і потім права петля зверху. Ось так пров'язали накид і 3 лицьових петлі. Отже, далі в'яжемо цей рядочок самостійно до кінця, поки не дійдемо до петель симетрії. Тобто до того моменту, поки у нас на спиці не залишиться 5 петель. 1 кромочна і 4 петлі симетрії. Отже, в'яжемо. Отже, друзі, я майже дійшла до кінця. У мене залишилось 5 петель. Із них 4 – це петлі симетрії. Нам необхідно зробити накид. Ось ці 3 петлі ми також пров'язуємо разом, як і в'язали упродовж цього рядка. Із 3 робимо 1. Ось так пров'язали. Робимо накид. Далі слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою. І таким чином оце ми і пров'язали 4 петлі симетрії. Останню петлю кромочну пров'язуємо виворітною петлею. Ось ми пров'язали 3 рядки. 4-й рядочок, як я вже і казала, парні рядки, всі в'яжемо повністю виворітними петлями. Це ми можемо пров'язати і самостійно, а потім зустрінемось. Друзі, ми пров'язали 4 рядки. Ось це і весь рапорт візерунка. Як бачите, в'язати все дуже-дуже просто, а візерунок реально дуже ніжний, шикарний, такий сітчатий. Зараз я провяжу у висоту кілька рапортів, щоб ви побачили, яка це дійсно реальна краса. Отже, дочекайтеся мене. Друзі, я пров'язала кілька рапортів, лише погляньте, який сітчатий, гарний ажурний візерунок. Для літніх речей саме те, що треба. Подивіться, яка ніжність. Сподіваюсь, цей візеруночок вам сподобався. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступних відеоуроках. Па-па!